З Новим роком! Я бажаю вам, люди, здоров'я і сили, щастя, радості, сміху і успіхів теж. Щоб у році новому вас щиро любили, і щоб ви полюбили по-справжньому теж. Хай щастить вам в роботі на кожному кроці, хай живеться вам легко і радісно всім. Миру, злагоди, ласки у новому році і любові у кожному серці людському.